Друзі, я знаю, як ви любите козацьку історію. Якщо чесно, я її теж обожнюю. І тому ми вирішили зробити спеціальний епізод реальної історії і присвятити його темі козацтво. Але подивитися на козаків, ну, з такого, знаєте, людського боку. Подивитися на те, як вони жили, який був їхній побут, які в них були стосунки з жінками. Для цього я приїхав в унікальне місце. Це наша Хортиця в Запоріжжі. І, власне, тут ми про все це і дізнаємось. Мене звати Аким Галімов, і це реальна історія. Олександр Сурченко – співробітник Національного заповідника Хортиця і історик, який досліджує якраз період козацтва. Я хочу привітати пана Олександра. От ви бачите, пішли туристи. Насправді, 2 роки Хортиця, ось це місце було закрито, правильно, після повномасштабного вторгнення. І це от буквально кілька днів, як ви відкрилися для туристів. На початку місяця, травня. На початку місяця. Так, ми відкрилися. І зараз, дійсно, і раніше люди дуже тягнулися до Хортиці. Круто, круто. Ну, це насправді дуже класна подія, дуже важлива подія для нас, що попри війну, попри всі ці обстріли та попри все це, люди все рівно намагаються працювати, намагаються приймати туристів. Це дуже надихає. Я вам вдячний. І я щиро радий, що Хортиця нарешті відкрилася. Давайте тепер подивимось. Найбільший острів Дніпра, який вода розділила на 2, велику та малу Хортицю, є без перебільшення колискою Козацької республіки. Вона утворилась на цих землях наприкінці 15 століття. Запорозька Січ існувала цілих 300 років, аж поки не була знищена російською імператрицею Катериною II наприкінці 18 століття. Запорізька Січ, от ми можемо зараз так дуже просто людям пояснити все ж таки, що це таке? Запорізька Січ – це укріплення, ось як тут, чи це якась більша територія, чи це, ну, по факту, от я знаю, що, ну, коли говорять там Запорізька Січ, да, то все ж таки мова йде, ну, як про державу, про те, що можна назвати державою. Дивіться, яка ситуація, тобто саме поняття Запорізька Січ – це місто-фортеця. Ага. Тобто це потужна укріплена фортеця, котра була центром запорозького козацтва, низового козацтва, угу. Да, як їх ще називали. Тобто це фактично як столиця. Тут завжди перебувають декілька тисяч козацького війська на чолі зі своєю старшиною, з керівництвом. А ось вся козацька, ну, можна сказати, козацьке державне утворення, це називалося воно військо запорозьке низове, а всі території, контрольовані козаками, ще називались вольності запорозькі або вольності війська запорозького низового. Якраз це значна частина Південної України. Отже, офіційно Козацька республіка мала назву військо запорозьке низове, а її землі – вольності війська запорозького низового. Запорозького, тому що козаки жили за дніпровими порогами, смертельно небезпечними ділянками Дніпра, де гігантські волони перетинали швидку течію. І ці 9 порогів виконували функцію природного захисту від непроханих гостей. Ну а вольності – це права та привілеї, які були надані козакам польськими королями на початку 16 століття та діяли на території республіки. Якщо спрощено, то це були вільні від податків та інших повинностей землі, на яких жили вільні люди. Головним центром прийняття рішень цих земель був Кіш. Цей козацький аналог уряду знаходився всередині укріпленої фортеці – Січі. Керував ним кошовий отаман за допомогою старшини. Ось тут він знаходиться, це кош. І він з коша може там листи писати, накази видавати і так далі. І, як правило, навіть підписували, що кошовий атаман зі всім кошем запорозьким. Uh-huh. І кош – це, як, в принципі, уряд. Він керував цією козацькою республікою. Тобто, дійсно, можна сказати, що у козаків були ознаки державності. Ну, можна їх називати як державним утворенням – Козацькою республікою. Кошовому отаману та козацькій старшині підпорядковувалася вся велика територія вольностей Запоріжжя. Ця земля поділялася на паланки – аналоги сучасних областей.
Паланки – це такі, як адміністративно-територіальні одиниці. Тобто є Січ, центр, звідси все управляється, все керується, а є 8 паланок, де кожна паланка, там також є певна фортеця, укріплення, і там керує полковник. В нього є своя адміністрація, є свій писар, є якби козаки, котрі живуть на цій території, і вони всі підпорядковуються через Січ, і на іншому рівні якби це вже полковник керує. Ми, коли про козаків сьогодні там щось говоримо, то здається, що це тільки ті люди, які на Січі жили. Кінь, так, шабля. Але насправді козаків було багато, і не всі могли уміститися тут. От хто приїжджав саме на Січ з інших частин, якось ця міграція відбувалася? І взагалі, як ми можемо по типу цих козаків розділити? Власне, оце населення Козацької Республіки. Можемо розділити, да, це цікаве питання. Тут, на Січі, це центр, тут перебувають козаки, тут без сімей вони проживають, без дружин, без доньок. Якби це суто чоловіча така організація, фортеця, де живуть лише чоловіки і молоді хлопці, козаки, котрі тут навчаються. Січових козаків-воїнів самі козаки називали товариство, лицарство. Своїм головним обов'язком товариство вважало захист православної віри та своїх земель. Тому січові козаки часто брали участь у походах та військових діях. Але була також інша група населення республіки. Умовно їх можна назвати козаки-господарі. Вони теж належали до козацького товариства, але воювали не так часто. Через це їх називали сидні, адже козаки-господарі вели більш спокійний спосіб життя та підтримували економіку Запоріжжя. І їх на Січі було в декілька разів більше, ніж, умовно кажучи, воїнів. За рахунок податків, які сплачували козаки-господарі, існувало Запорізьке козацьке товариство. Але вони були як військовозобов'язані, при потребі їх скликали, вони приїжджали сюди на Січ і ставали до війська. У них був поділ на Січі по корінням. Було 38 корінів, якщо ми беремо останню Січ. І козак обов'язково він належав до певного коріння. І він може жити в Змівнику, але він приписаний до, наприклад, полтавського коріння. І може тут і не з'являтись довгий час на Січі. А вони, як правило... Оновив дані. І керівництво знає, де він перебуває. Цілком вірно. Життя козаків у нескінченних військових походах, далеко від родин, це завжди здавалося чимось романтичним. Але сьогодні, друзі, ми бачимо, що війна – це зовсім не романтика. Українці сьогодні схильні до різних проблем з ментальним здоров'ям. І це природно, на жаль. До цього призводить і хронічний стрес, і підвищена тривожність. Все, що відбувається навколо, психологічно важко вивозити. Але найголовніше, що при цьому у нашому суспільстві існує багато стереотипів щодо роботи з психологом. Люди соромляться звертатися по допомогу. Але, друзі, варто переступити через свій страх і наважитися дати терапії шанс. Пам'ятайте, поруч завжди є люди, яким не байдуже. А щоб пошук терапевта не перетворився на муки вибору, раджу вам Mindly – найбільшу платформу із пошуків психологів онлайн в Україні. Тут зібрано великий вибір психологів і психотерапевтів. Ви можете подивитися їх відеопрезентації, ознайомитись з їх досвідом, методами роботи та умовами. З-поміж 4000 спеціалістів ви точно знайдете того, з ким станеться меч. У Mindly також є мобільний додаток, за допомогою якого дуже зручно бронювати та проходити сесії. Перейдіть за посиланням в описі під відео або скануйте QR-код на екрані та пройдіть тестування. А за промокодом «Реальна історія 24» буде ще й знижка 20% на першу консультацію. Століттями російська пропаганда формувала уявлення, що у козаків був доволі примітивний політичний устрій та панувала анархія. Але як же було насправді? Так, пане Олександре, значить, в нас посередині класична, скажімо, компоновка Січі, посередині церква, навколо курені і адміністративні будівлі. Так. І є площа, як центральна площа, да, відчува, як вона називалася? Вона називалася Січовий Майдан. Січовий Майдан. Так, це головна площа по центру Січі перед церквою. Ага. І тут проходили загальні збори. Вони називалися радами. Загальна козацька рада. Тобто рада – це найвищий орган управління Козацької Республіки. Рада була вищою навіть, ніж отаман Кошовий. Ага. Бо саме рада, загальні збори, вона визначає, хто буде керувати Козацькою Республікою. А хто туди входив в цю раду? Всі козаки. Всі козаки входили? Всі козаки входили, так. І це ж святкування новорічні тоді були. Ага. Тоді ж починалося від святвечора, це
24 грудня, ага. Потім Різдво, потім Новий рік, і все переходить, це святки називалися. Ага. Якраз збиралося багато козаків, і вони мали право голосу всі. Звичайно, що вибори були не так, як зараз, і неможливо було зробити. Ага. Це було пряме відкрите голосування. Уявіть собі, ранок першого дня Нового року, 1 січня, Січовий Майдан. Постріл із гармати – це знак для початку дійства. Після пострілу з'являється спеціально навчений козак Довбуш. Підходить до церкви та починає бити в літаври. Це такий козацький барабан. Він б'є, а на цей звук зі всіх куренів виходять та збираються на Майдан козаки у дорогому вбранні. Саме такий гучний спосіб оголошення ради був запорукою того, що голосування пройде прозоро та чесно. Тобто, якщо ми уявимо, у вас зараз, оце ми і стоїмо по факту на цьому місці, так, правильно? Так. Тобто тут стояли козаки і... Тобто залишалось цьому коло по центру, ага. Вільним, і вони вздовж курінів, вздовж всіх будівель займали всю територію всієї Січі. Ага. Керували Козацькою Республікою 4 особи. Це козацька старшина, військова старшина. Це на чолі стоїть війська кошовий атаман, потім, ага. Є суддя, військовий писар та осавул. І оцих 4 осіб кожного року обирали, переобирали, тобто це залежало від волі війська. Кожен, хто входив до діючої старшини, в руках тримав клейноди – символи влади. Кошовий отаман, це, так би мовити, президент республіки, був із булавою. Осаул – прем'єр-міністр з дерев'яною палицею зі срібними кільцями на кінцях. Писар – головний дипломат із пером та срібним каламаром. Суддя зі срібною печаткою. Також на Майдані були 38 курінних отаманів, кожен з яких тримав у руках свій символ влади. Курінну корогву – це прапор та печатку. Тут стояв стіл, і всі козаки. Якщо, наприклад, влаштовував отаман кошовий, вся старшина, то козаки всі кричали просто голосно. Добрий пане, залишайся нами керувати, все, ми погоджуємося. Тобто на другий строк його переобирали. Так, могли. А якщо він не подобався, то вони кричали: кинь булаву, положи булаву, ага. З курви сину, наївся вже козацького хлібу. Ось, це означало, що військо не хоче його більше бачити, і він має, ага. Попласти булаву. Ось, а потім, є, як правило, декілька курінів могли зібратися і висунути одного кандидата, інші декілька курінів іншого кандидата. І ось, наприклад, по черзі можуть називати там Іван Сірко, і козаки починають всі кричати, плескати в долоні, кидати шапки догори. І так, оскільки було кандидатів, все це процедура таким чином відбувалася, і потім вже визначалося, за кого голосніше кричали, за кого більше шапок кидали. Так, це дуже складно об'єктивно встановити. Це пряма демократія. Це пряма військова демократія, пряма демократія. Слухайте, дуже цікаво. Так само обирали всю іншу старшину, а курінних отаманів кожен курінь вибирав окремо. Це був аналог місцевих виборів. Але бувало, що до бійок доходило, бувало, що одна група не визнавала того кандидата, що отримав, могли і до цього доходити. Коротше, бачите, оце просто коли говорять, що в Україні вічно якийсь політичний безлад, а насправді це не безлад, це от така демократія, яка тягнеться ще, бачите, з тих часів. Насправді, друзі, для тих часів, 16-18 століть, такий політичний устрій був надзвичайно прогресивним, порівняно з іншими країнами. В більшості тогочасних держав правили монархи. Вони мали абсолютну або майже абсолютну владу, яка передавалася від батьків до дітей. У Франції та Швеції – король, в Османській імперії – султан, в Російській імперії – імператор або цар. А піддані монархів у прямому і переносному сенсі стояли перед ними на колінах. Дуже цікаво. І, значить, обирали нового атамана. Так. І він кошового. І він заходив от в цей будинок. Так. Там така, яка була традиція, ситуація. Тобто обрали, визначили, що ось певний козак буде кошовим атаманом. Угу. Йому треба було прийняти булаву. Це головний символ влади. І за традицією йому пропонували булаву 3 рази. Перший раз він відмовився, другий раз відмовляється, а з третього разу бере булаву. Чому, точно невідомо, традиція. Потім він піднімає булаву над собою, кланяється війську, дякує за довіру, після чого до нього підходять, як правило, поважного віку діди сивовусі, обшитовані, і беруть землю, багнюку, і обсипають, обмазують землею голову. Ось це, мабуть, такий ритуал, щоб показував, щоб
Кошовий атаман розумів, що він не монарх, що він там не цар і не король. Він перший серед рівних. Він очолював військо, і саме військо буде визначатися, щоб, я кажу, далеко від землі не відривався. Серйозно? І це не легенда? Тобто так, це описував не одному місці, це все описується. Друзі, а ось цю штуку, я думаю, нам слід було притягнути до сьогодення. Уявляєте, депутатів мазати багнюкою перед тим, як вони заходять до парламенту. Людей підтримують цю думку. Слухайте, ні, ну сама суть дуже класна, щоб не забував, звідки ти. Тобто, так, і це сам принцип. Тобто, самі козаки ось на Січі, вони були такими протесними, якби, людьми. І якби були проти тих устроїв, котрі були в сусідніх країнах. Mm-hmm. І вони, якби, таким чином, можливо, висміювали ритуал прийняття влади. Ось, наприклад, коли монарха вінчають на царстві, йому роблять обряд міропомазання, церковний. Коли вищий цей патріарх, ієрарх робить помазанник Божий, все праве нами, влада від Бога. Козаки казали, ні, влада не від Бога, влада від нас, ось ми тобі дали булаву. І ти розпорядись, будь ласка, нею з розумом. Бо якщо ні, то раду можуть скликати і не через рік, а можуть і через місяць, через два, і скинуть, а виберуть іншого. Могло й таке бути. Одне з найпоширеніших питань про життя та побут козаків, яке хвилює багатьох, так як все ж таки на Січі було з жінками? Жінкам взагалі було засідь? Не можна. Січ не можна. Ага. Тобто на території самої фортеці не можна. А на території самого Запорожжя, цих вольностях війська Запорозького низового, там жили також і жінки, козацькі доньки, дружини. В принципі, в них умови проживання були такі непогані. В них там своє господарство, як традиційно українське господарство. Все там є, і якби худоба, і город. Генерал Манштейн, що служив у російській армії та спостерігав за козаками, так описав шлюбне питання на Січі. Цитую. Запорізьким козакам не дозволяється бути жонатими у місті їхнього проживання – на Січі. А котрі вже жонаті, слід, щоб жінки їхні жили в поблизьких містах, куди їздять вони до нас на час. Але робити це треба так, щоб не знали старшин. Кінець цитати. Нам відоме місце, де козаки зустрічалися зі своїми жінками. В декількох кілометрах від останньої Нової Січі стояв курган «Бабина могила». Він виконував роль КПП, до якого приходили матері, сестри, дружини, кохані козаків, приносили їм передачі, проводили час. А от в укріпленій столиці панував військовий аскетизм. І все козацьке товариство мало жити в 38 куренях. Друзі, у нас є унікальна можливість побувати всередині куреню та подивитися, як там все влаштовано. Тут нас бачите стіни і кухня одночасно. Тобто козаки самі готували собі їжу. Ага. До речі, у кожному курені головний був курінний отаман, а його якби заступником, другою людиною в курені був кухар. Кухар готував козакам їжу і якби виконував обов'язки. Так, хто це важливо, годує? Тому що так. Без їжі, що далі робити? Хто годує, той також права має. А от дивіться, оце воно от відповідає дійсності, воно так приблизно все і було в кінці. Так, кухня. Так, да. Є просто деякі згадки. Ну, відомо, що в них була, називалася відкрита піч, кабиця. І там казан, вариться козацька страва. Чудово. Схожа на куліш, але трошки відрізняється. Це називається тетеря. Тетеря, так. Вона з пшоном, як і куліш, але окрім того, там ще щось на зразок галушок. Тобто юшка з галушками і пшоном. Ну таке вуглеводний удар. Ну так. До речі, давало багато енергії, правильно? Так. І також риба. Риба, ну це взагалі, то я ж кажу, це один з головних продуктів харчування і товарів для торгівлі. Так, це вже житлова частина. О, ну це така, мені здається, повноцінна казарма. Тут одна частина – це якби для відпочинку, піл. Бачите, розпилені колоди навпіл на ніжках. У кожного козака своє особисте місце, його одяг, зброя. Тут можемо побачити козацькі шаблі, козацькі пістолі, інші типи зброї. І є інша частина – це якби місце для трапез. Тобто довгий стіл, сирно називалось, і всі козаки разом тут харчувалися. Ще один обов'язковий атрибут козака – люлька в зубах, набита тютюном.
Люльками користувалися настільки масово, що на території Великого Лугу, унікальній екосистемі плавнів, де жили козаки, вже після того, як росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, була віднайдена ціла колекція. Справжні витвори мистецтва різних форм та видів робили на замовлення козацькі майстри. Друзі, ми продовжуємо дивитися на археологічні знахідки, які знаходять тут неподалік Запоріжжя, зокрема на території Великого Лугу. І зараз з нами Поліна Петрашина, вона реставратор Національного заповіднику Хортиця. Звісно, культура тютюнопаління в нас була дуже розповсюджена. Так склалася. Чому так було? Ну, по-перше, вперше, коли з'явився табак, тютюн, наголошували на його цілющих властивостях. Ага. Тому спершу його використовували саме для лікування, особливо козаки. І це був не лише тютюн, а суміш цілющих трав після бою, ага, від простуди, після поранень, для заспокоєння нервів. Тому палили практично всі. І не лише козаки, але й місцеве українське населення, ага, обох статей. Ось так. Дуже цікаво. Ми можемо щось, що вам особливо подобається з усіх цих знахідок? Давайте я вам розкажу, чому вони всі різні. Ага. По-перше, що культура тютюнопаління на Україну поширювалася різними шляхами. Подивіться сюди, наприклад, тобто вони червоні. Цей шлях потрапляння – Османська імперія. Спочатку запозичувались самі люльки. Ага. Це Кримське ханство, тут навіть клеймо є. Там пташечка. Так, і всі вони червоні. Можна я подивлюсь? Звісно, можна. Це клеймо майстра. Боже, яка краса. Друзі, просто подивіться, тут пташечка така неймовірна, бачите, гарна. А ось це, ви кажете, клеймо Кримського ханства? Ні, це Кримське ханство, тип люльки. Ага. Але це знак майстерні або безпосередньо майстра. Він так помітив свою продукцію. Ага. Слухайте, дуже гарно. Я думаю, якщо би я палив, воно мені би до вишиванки дуже пасувало. Правда, друзі, що думаєте? Бачите, воно так. Але ви за здоровий спосіб життя. Я за здоровий спосіб життя, я вже дуже давно не палю. Клас, слухайте. Окрім індивідуальних люльок, на Січі була одна велика спільна люлька, вкрита коштовними каміннями та написами. Таку люльку по черзі викурювало все товариство під час обмірковування важливих справ. До речі, є версія, що саме козаки привезли тютюн в Східну Європу раніше, ніж його завезли з Америки через Західну Європу. Дорогі друзі, зараз триває повномасштабна війна, але разом з тим ми маємо думати і про збереження нашої історичної і культурної спадщини. Кілька місяців тому ми запитували у вас, чи на часі зараз збирати гроші на відновлення історичної садиби, пам'ятки на Покорщині в Козельці в Чернігівській області. І тоді 80% наших глядачів, понад 80%, сказали, що це на часі і ми маємо робити все, аби зберігати нашу історію. Коротко нагадаю, що цьому будинку більше 250 років. І це надзвичайно важлива пам'ятка нашої з вами історії. Цей маєток у 18 столітті придбала родина останнього українського гетьмана Кирила Розумовського. Далі, в різні періоди часу, в ньому мешкали три козацькі роди. І ця садиба – місце, яке може розповісти нам про життя заможних козацьких родів. Історію, яку ми майже не знаємо. Бо в радянську добу про українську еліту розповідати було не можна. По факту будинок був в прекрасному стані до приходу совєтів. Але, друзі, у найбільший занепад він прийшов саме за часи незалежності. Двері дивіться, які шикарні, так? Да? 18 століття, все шикарно. Це ж оригінал. Так, да, так. Да. Сьогодні у завалених сміттям залишках розкішного маєтку, де ще дивом збереглися оригінальні двері і навіть шпалери, мешкають безхатьки та валиться дах. Суттєво пошкоджений фундамент, немає вікон. Ще однієї зими цей будинок просто не переживе. Ті місяці ми витратили на те, щоб зібрати
команду і зробили це. Поруч зі мною мої колеги, це дуже фахові люди, кожен в своїй галузі. Ілля і Сергій, це наш благодійний фонд «Блискавка». Ви знаєте про цей благодійний фонд, тому що разом з друзями ми якраз збираємо гроші на Збройні Сили України і закрили кілька великих зборів. Вони будуть займатися організаційними питаннями. Через благодійний фонд «Блискавка» ми будемо збирати гроші і витрачати ці гроші, і забезпечувати прозорість. Тому що я хочу, щоб ви бачили кожну гривню, яку ми витрачаємо, розуміли, на що ці гроші йдуть. Ліворуч від мене Валентин Бригинець, це голова Козалецької ОТГ, власне, місцева влада, без якої нам буде рухатися дуже важко тут. Ми заручилися підтримкою, я сподіваюся, що будемо разом працювати і все нам вдасться. Це Сергій Юрченко, він дуже відомий в Україні архітектор, реставратор. Він разом зі своїми колегами займався тим, що складав кошторис антируйнівних робіт, які ми плануємо провести. І пані Анна Бондар, вона народна депутатка і архітектор, і ми хочемо працювати разом, тому що ця садиба, яка зараз за нашою спиною, ну, мені би хотілося, щоб це був такий пілотний проект, але на цій садибі, щоб ми зрозуміли, які механізми на законодавчому рівні ми можемо придумати, що ми можемо змінити в нашому законодавстві, щоб легше і краще захищати нашу історичну спадщину. І пані Анна якраз працює в цьому напрямку. Я сподіваюся, що ми напрацюємо разом дуже потрібні для нашої країни рішення. Тепер переходимо до найголовнішого. Для того, щоб зберегти цю дивовижну пам'ятку, яка зараз за нашою спиною, це садиба на Покорщині, це, як сказав пан Сергій, це єдина садиба панського типу на Лівобережній Україні, яка зберіглася і яка, ну, насправді просто фантастична, зберігає нашу козацьку історію. Ми хочемо провести тут на першому етапі антируйнівні роботи. Тобто законсервувати цю пам'ятку так, щоб вона далі не руйнувалася, щоб вона просто не завалилася. І для цього нам потрібно на цьому етапі 3 мільйона гривень. Тож ми оголошуємо збір на 3 мільйона гривень, і я дуже прошу вас бути активними. Мені здається, що певною мірою на цьому етапі цієї війни порятунок цієї пам'ятки може стати і певною мотивацією, і розумінням, що все в нас буде добре. Наша історія, наша країна в наших руках. Тому я закликаю всіх донатити на цей збір, допомагати нам відновлювати історію. Давайте будемо робити це разом із вами. Мені здається, це чудова нагода долучитися до збереження нашої історії. Ми вдячні кожному за кожну гривню. Неважливо, скільки ви будете донатити, 5, 10, 100 гривень, 1000, скільки можете. Головне, щоб ці донати були. І разом з вами ми це зробимо. Слава Україні! Героям слава! Але за які гроші жили козаки? Щоб зрозуміти це, нам потрібно розглянути таке важливе явище, як зимівники. Зимівники – це козацькі ранчо, де запорожці вели своє господарство. Саме на системі зимівників, яких у 18 столітті було біля 9 тисяч, побудована економічна діяльність козаків. Зимівники – це які такі як хутора. Тобто там були основні типи поселення – це зимівники і слободи. Слободи – це великі села, а зимівники – це такі невеликі хутора. Там живуть, як правило, козаки-господарники. Так, вони займаються і тваринництвом, конярство активно розвивалося, вівчарство, велика рогата худоба. Ось. І в останній період існування козацтва вже починає розвиватися і сільське господарство активніше. Ну і рибальство. Це один з основних промислів козаків. Це саме рибальство і також чумакування практикувалося активно. Чумакування, давайте пояснимо, це чумацький шлях, сіль до Криму. Так, правильно? З Криму. Вони насправді не тільки сіллю займалися, просто сіль – це основне, а також і рибою. Ага. Бо риба також, рибний промисел був одним з найголовніших для козаків. Бо риби було настільки багато, що їй вистачало, щоб козаки її самі їли постійно. І ще експорт величезний йшов. В усі сусідні країни козаки поставляли рибу. І славилися не тільки там звичайні види риби, котрі ми звикли, там коропи, товстолоби, інше. Осетри. Осетри були в Дніпрі, водилися, і в морі також. Якщо рибальство – це бізнес для всіх, то конярство – елітний бізнес. Це можна порівняти з автопромом. Козаки вирощували коней легких, маневрених, стійких. Вони славилися по всій Європі. Петро Калнишевський, останній кошовий отаман Січі, робив на конях дуже успішний бізнес. За документами, одного року він продав 14 тисяч коней у Європу. Калнишевський навіть створив свій особистий бренд –
породу чорноморка. Отже, як бачите, козаки мали доволі розвинуту державу з різними верствами населення, де в кожної людини була своя функція. Сплачувалися податки, були вибори, розвивався бізнес. Була свобода, але були й суворі порядки, яких потрібно було дотримуватися. І це те, що ми маємо взяти від козацького устрою в нашу сучасну державу. Ще один міф, розповсюджений переважно росіянами, що козаки не були серйозною військовою силою. І це скоріше пірати або грабіжники, ніж армія. Та насправді у козаків були потужні сухопутні війська, піхота і кавалерія, які у різні часи налічували від 10 до 200 тисяч воїнів. І навіть артилерія, яка вважалася не найсильнішою стороною козаків, була доволі розвиненою. Пане Олександр, це, я так розумію, ну, така одна з основних споруд на Січі. Це там, так, де зберігалася зброя. Так, цілком вірно. Це пушкарня. Ага. На Січі обов'язково була пушкарня. Взагалі-то козаки були майстрами артилерійської справи. Це в них було дуже на високому рівні. Козаки в жодний військовий похід не відправлялися без гармат, без артилерії. Ага. Про це казали навіть і представники з Західної Європи, що вони знали про козаків, що вони якраз вправні артилеристи, каноніри. Тобто гармати, знову ж таки, їм бувало, що дарували, ага, бо козаків бувало, що заохочували навіть європейські монархи, коли була якраз османська загроза, ага, на Балканах. Було таке, що їх навіть як союзників запрошував ось представник Священної Римської імперії, ага, Рудольф II, навіть посланців присилав, щоб козаки брали участь, також відбиваючи цю, ага, якби османську загрозу для Європи. Ага. Ось. І дарували їм гармати. Козаки їх могли закуповувати, в принципі, і брати як трофеї. Ну, це дуже цікаво, да. Ну, тут такий калібр зовсім невеличкий, правда? Це невеличка, так. Да. Тобто, сам принцип, що, ага, така підставка, вертлюг. Да. Мортири зовсім іншого вигляду і призначення, ага, тип артилерії. Вони, ну, їх можна порівняти з сучасними мінометами. Ага. Тобто, навісна траєкторія польоту снаряду. Ага. І що цікаво, що в мортиру можна було зарядити в більш потужний снаряд, розривний. Ось це, до речі, оригінальний експонат. Доволі цікаво, унікальний, можна сказати. Ядро само, так? Це навіть бомба. Бачите, мається отвір, ага, там пола, пуста частина всередині, заряджається туди порох і потім розривається. Тобто розривний сколковий снаряд. Це справжній експонат, йому приблизно 300 років, піднятий з дна Дніпра поруч з островом Хортиця. Тобто оригінальна п'ятипудова бомба – це приблизно 80 кілограмів. Неймовірно. Але вона, виходить, як не розірвалася, так? Вона не розірвалася, не так. Розірвала. Це готовий, ага, снаряд, котрий просто не розірвав, не був використаний. Ну, навіть якщо така штуковина просто прилетить кудись, то я думаю, навіть якщо вона не розірветься, руйнація буде велика. А якщо розірветься, то... Да. А я, до речі, тут побачив у вас, можете от про цю штуку розказати? Так. Да. Бо я, ну, багато бачив це в де. От. Це як, ну, це... багатозалповий... Багатозалпова рушниця. Так, так. Ти, угу. Хто як називає, ну, можна порівняти як кулемет сучасний, ага, да, або навіть щось потужніше. Угу. Тобто це ожига або сорока. Шмигівниця, що називали козаки. Але Шмигівниця. Так, так. Але найчастіше зустрічається назва саме ожига сорока. Ага. Загальноєвропейська назва такої зброї – орган. Бо дещо нагадує музичний, ага, інструмент, ага, орган. І як нею користувалися? Тобто там не обов'язково має бути 9 стволів. Uh-huh. Їх було, могло бути більше, а могло бути менше, а, uh-huh, більше могло бути навіть в декілька рядів. Uh-huh. Але найчастіше у козаків самі такого були, uh-huh, типу. Тобто ставиться в пряме положення, є запальні отвори, насипається порох, підпалюється дуже швидко один за одним, uh-huh, острів, залп. Так, так, так. Це дуже-дуже така потужна і небезпечна зброя. Ну так, по піхоті, якщо біжить натовп, то воно нормально косить. Використання артилерії в ті часи коштувало дорого. Один постріл дорівнював по ціні стаду корів. Та козаки мали не тільки, так би мовити, класичну артилерію. Тяжіли вони і до експериментів, як доводить унікальна знахідка, яку археологи відкрили нещодавно на території Великого Лугу. Про це нам розповість археолог Анатолій Волков. Ось цікаве скляне ядро, тобто ті ж самі функції. Тут був отвір, куди засипався порох, ну і так само використовувався. Це уламок скляного ядра. Серйозно? Це що, вони зі скла робили? Так. Ядра? Я ніколи про таке не чув. Так цікаво.
Використовували. Переважно турки використовували такий спосіб, ну такі ядра. Ну, наші козаки також прийняли турків, використовували в бою. Ну це насправді, як я розумію, друзі, дуже небезпечна зброя, щось на кшталт, ну, як касетний снаряд. Тобто воно розлітається і дрібні оці уламки скла. Так, дуже велика, ну і така вражаюча. Вражаюча сила саме по піхоті. Друзі, у нас є чудова можливість дослідити, як в реальності виглядали козаки та яку зброю мали. І нам це все покаже легендарна на Хортиці особистість Юрій Копишинський. Пан Юрій популяризував козацьку тему ще до здобуття Україною незалежності у 80-ті роки 20-го століття. Тобто ще за радянських часів він організував перший в Україні козацький кінотеатр «Запорозькі козаки», який, до речі, і досі функціонує. Шановне панство, ну як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, тому от Юрій Олександрович спеціально для нас вдягнув такий чудовий козацький костюм зі зброєю, щоб ми змогли подивитися, як воно взагалі все виглядало, як воно носилося і для чого воно все було. Юрій Олександрович, я так розумію, що от на вас зараз ну, такий як класичний козацький одяг з класичною зброєю. От, воно так все і було, так все і носилося? Так, звичайно. Шабля – це ну, для козака була сакральна зброя. Ага. Це не просто зброя, це ну, як і статус, і краща подруга. Це захисниця. Це підкреслювала статус. Шаблю могли ходити тільки козаки чи шляхта. Ага. Ну, це сакральна зброя козака. Також ну, був, звичайно, кінжал, вогнепальна зброя. Запорізькі козаки дуже широко використовували вогнепальні пістолі, піщалі. Ага. Тому обов'язково. Козак міг бути бідним, його могло бути все порване, ну, дуже скромно, але ж зброя повинна бути гарна. Со сріблом, золотом. Ага. Це дуже це цікава такі? Зброя. Це турецький ятаган. Ага. Ну, тільки в Турції були такі. Цікаво. Карні ножі. Бачите, тут навіть видно, що він з різних сталей. А це репліка чи це? Ні, це справжній. Це оригінал? Це оригінал. З якого століття? Ну, це 18 століття. 18 століття. Ой, можна я потримаю? Так. Друзі, уявляєте, ятаган з 18 століття. Я був впевнений, що це муляж. Але ж ще була одна цікава зброя – бебут. Це така коротка шабля. Ага. Але ж вона заточена була з двох боків. Можна було використовувати, ну, щоб замаскувати гармату, накосити щось, нарубати. А оце що у вас? Це не скажу. А, це вже 21 століття. Це телефон. Тоді запланували. Ну тоді такого не було в козаків, але сумочка така була. Так. Це для чого? Для табака чи просто для. Ну, могла і для грошей будь. І для. Ну там в окремих випадках. Я вважаю, що це більш, ну, коли використовувалась бою, то там був чи порох. Чи може кулі? У козаків були сильні піхота та кавалерія. Та, напевно, найславніша частина козацького війська – це флот. Він був відомий на весь світ після морських перемог над турками, особливо за часів гетьмана Петра Сагайдачного у середині 17 століття. Друзі, ми зараз насправді просто в унікальному місці. Це музей судноплавства на Хортиці. І я вас познайомлю з Андрієм Денисенком. Андрій, вітаю. Добрий день. Пан Андрій – реставратор, який працює і, ну, по факту ви відновлюєте ось ці кораблі. Ну, не відновлюєте, реставруєте їх. Ця сенсаційна знахідка була зроблена на початку 2000-х років. Саме тоді з води Дніпра біля Хортиці вдалося підняти декілька суден. Як вони там опинилися? Під час російсько-турецької війни 1735-1739 років, у якій запорожці були союзниками росіян. І ділилися з ними технологією створення човнів. Ну, для чого вони будували по цим козацьким лекалам? Так, вони що, самі не вміли це будувати? Ну, ви ж розумієте, історія, вона як і зараз, так і тоді, вона така сама і була. Росіяни втягнулися в події, з якими потім не знали, що робити. Тобто, воювати вони хотіли, загарбувати території вони хотіли, але матеріальних ресурсів в достатній кількості у них не було, знань у них не було. І тому досвід вони переймали у козаків і фактично і ресурси вони також брали звідси. Тобто ліс сплавляли із півночі, це Київщина, Брянщина, а будували тут уже місцеві майстри,
Козацькі чайки поступалися іншим човнам того часу в габаритах та якості озброєння, але при цьому були компактні, маневрені та добре проявляли себе на мілині. Це був ідеальний десантний та абордажний корабель, тож не дивно, що росіяни намагалися використати цю технологію у війні проти турків. Свого ж флоту у Чорному морі вони у середині 18 століття ще не мали. Ну, ось цей корабель, от ви кажете, що він, ну, в принципі, от він як козацька чайка, правильно, по типу чи ні? Він по багатьох характеристиках, по конструктивних елементах, по водах схожий на козацькі плавзасоби. Ну, і за архівними матеріалами ми точно знаємо, що росіяни намагалися скопіювати козацький, якби не чайку козацьку, а козацький плавзасіб. Ну, тобто у козаків була дуже широчезна палітра плавзасобів. Це десятки видів кораблів. І всі вони були адаптовані під наші умови, під хождіння через пороги, хождіння в умовах заток, проток, а також вихід до Чорного моря, Азовського моря, перетинання його навіть до Середземного моря, вони могли ходити на своїх кораблях. Ага. І ці кораблі, ось такі конструкції, хоч ми, наче, здається, вони невеличкі, якби для моря, але вони дуже себе добре почували в умовах штормів, в умовах непогоди і могли долати величезні відстані, нічим не гірше руських лодій часів Київської Русі, не гірші вікінгів-дракарів, снакарів. Тобто ці всі традиції, вони передавалися сторіччями, накопичувалися, оброблювалися і ставали лише кращими. І козаки, вони змогли цей досвід, що ми, кажу, тисячолітній, уніфікувати, розвинути і народили ідеальний продукт, невеличкий, компактний, але дуже виживалий, такий, скажімо так, в морських умовах. А ще козацькі човни використовувалися для хитрої морської тактики бою. Друзі, уявіть, вони вміли утворювати морські фортеці. Вони в даному випадку кораблі пов'язували один до одного, і плаваюча утворювалася у них така фортеця. Турецький фрегат, він не міг підійти, бо там дуже мілко вже було, щоб обстріляти ту фортецю. Але висаджуючи десант, той десант він не міг взяти цю фортецю на абордаж, бо тут вже було дуже легко тримати оборону. Слухайте, цікаво, до речі, це ви таку гарну думку озвучили про те, що це ж насправді традиція. Тобто ці плавзасоби, вони, ну, якби наслідували один по типу, да? Тобто це все плюс-мінус десь один тип човнів, які от з часів Русі. Генетично так, вони пов'язані 100%. Вони ставали лише кращими. Друзі, бачите, а це завжди, от я завжди на цьому наголошую, коли ми говоримо про тяглість історії. От що те, що відбувалося тисячу років тому, мало безперечний вплив на те, що відбувалося потім. І навіть ось ця козацька історія, історія цих кораблів засвідчує те саме, що ми наслідуємо досвід, який мали наші пращури на цих землях, які жили до тисячу років. Це до питання того, там, коли з'явилася Україна, да, і скільки вона існує. Не дивлячись на те, що козаки допомогли Російській імперії виграти в декількох російсько-турецьких війнах 18 століття, це не вберегло запорожців від знищення. Адже імперія бачила в них бажання волі, справжню демократичну систему, яка була загрозою для самодержавства. Але, на мою думку, попри фактичну ліквідацію козацького устрою, самі козаки дали нам те, що робить нас нами, волелюбними українцями. Через століття цей дух козацтва, через народну творчість, літературу, а згодом і політичних діячів трансформувався в боротьбу за незалежність. Ось така реальна історія.